За чутками у кулуарах планувалося, що депутати швиденько проголосують і районну лікарню очолить той кандидат, який набере мінімум 40 голосів. Але все пішло за зовсім іншим сценарієм. Замість того, аби приступити до обговорення кадрового питання, велика немотивована нічим перерва. Далі голова Хмельницької райради Олександр Прокопов пропонує надати слово представникам громадськості. Деякі з них відверто заявляють, що вибори провести не дадуть. В будь-якому випадку ми вам гарантуємо повне блокування вашої роботи. Ми будемо вимагати розпуску, ми зберемо підписи, ми будемо відкликати депутатів, ми будемо вимагати відкликання керівників районної ради. Будь ласка, дотримуйтесь законодавства, букви закону. Голова райради наполягає на голосуванні. Тоді представники громадських організацій намагаються блокувати трибуну. Представників громадськості не задовольняє, що голосування має бути таємним. Окрім того, додають вони, не всі з кандидатів пройшли люстраційну перевірку. Депутатів у власну чергу не задовольняє, що для таємного голосування немає відповідної кабінки. Олександр Прокопов оголошує позачергову перерву, і депутати власноруч майструють дерев'яну конструкцію. Однак після появи кабіни в залі тихо не стало. Частина присутніх пропонують перенести питання на наступну сесію. Більшість все ж таки підтримують голову райдержадміністрації і з криками та переходом на «ти» починається голосування. Голосування, через яке депутати та представники громадськості ледь не вчинили бійку, завершується нічим. За кандидата на посаду голови головного лікаря Хмельницької центральної районної лікарні за Костюка Олександра Олександровича проголосовано 26 бюлетенів, Гуцул 14, Головко 12, Дзис 5, Якимчук 5, Польовий 2. Жоден з кандидатів на посаду головного лікаря районної лікарні не набрав 40 необхідних голосів. Отож, медичний заклад залишився обезголовленим. Питання перенесене на наступну сесію. Але депутати сумніваються, що головного лікаря Хмельницької райлікарні таки вийде обрати і під час наступного пленарного засідання сесії. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.